На Соборній площі під стінами Миколаївської міськради підприємці з плакатами. Чекають представників влади, щоб висловити їм своє невдоволення наслідками локдауну. Наталія Кашутіна працює на ринку «Колос», продає жіночий одяг. Говорить, готова дотримуватися усіх карантинних правил, аби тільки дали працювати. У мене торгово-посередницькі послуги. Я торгую жіночим одягом. Жіночим одягом. Він нікому не мішає. І у магазин заходить від 3 до 5 людей за день. Це можуть стати перевірити. Або нам би зробили якісь умови такі антисанітарні, ну, щоб ми могли дотримуватися дистанції, і ми би працювали так. У нас багато людей немає. Нехай буде одна людина на наш павільйон, який там 15 квадратних метрів. За правопорядком слідкують правоохоронці. Нагадують учасникам про необхідність дотримуватися дистанції та надягати маски. Від поліції діалогу задіяно 4 співробітника, слідкують за правопорядком, щодо недопущення конфліктних ситуацій під час даного заходу. Поки що на даний час правопорушень не допущено. На площі зібралося близько 200 підприємців. Збирають підписи на зверненні з проханням розглянути питання, що стосуються ФОПівців, та скликати засідання виконавчого комітету. Організатор акції, правозахисник Андрій Толпєкін, каже, заборона працювати є порушенням конституційних прав підприємців. Ми хочемо, щоб припинилося антиконституційне свавілля. Саме те, що наша конституція, наше право, стаття 43, право кожного громадянина на підприємницьку діяльність може бути обмежена тільки законом. Я вже втомився, і всі ми, підприємці, всі громадські рухи, говорити, репетувати про те, що в нас є основний закон, і він може бути обмежений тільки Конституцією України. До учасників акції вийшов заступник Миколаївського міського голови Юрій Андрієнко. Сказав, що локдаун встановлює не місцева влада. Є постановлення Кабінету міністрів, яким утверджені ограничення. Ми тут їх відмінити не можемо, не можемо. Тому є... Ну, це питання не ко мені, извините. Вот стоять представники ринків, торгових комплексів, відкритих приміщень. Об'ясніть нам, будь ласка, а чим ми відрізняємося від душних супермаркетів? Що там можна таке волшебне продавати, чого не можна продавати нам? Після обговорення сторони узгодили створення підприємцями ініціативної групи. Юрію Андрієнку передали звернення від ФОПів. Ініціативна група 10 людей піднялася до малої зали міськради. Засідання тривало близько 20 хвилин. Нам було оголошено, нас почули. Сьогодні буде екстрено скликано виконком Миколаївської міської ради, і в онлайн-режимі буде прийнято рішення підтримати підприємців на реалізацію конституційного права роботи в період карантину з 8 по 24. Акція тривала близько 3 годин. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.